Тож, мене звати Назар Івашків. Я працюю Java девелопером вже більше 1,5 року на SoftServe. І відповідно не судіться не строго. Це моя перша доповідь, як така. Я хочу представити доповідь, яка була озвучена на Java Conf, яка проходила в травні. В Києві. Спікером був Михаїл Аліненков. Ніколай Аліненков. Що ж, і тема це є Test-Driven Development with Spring Boot. Що ж, так вже заведено, що дебагінг вважається набагато складніше, ніж тестінг. Тому що, наприклад, на дебаження можна витрачати велику кількість часу, деколи набагато більше, ніж ти очікуєш. І відповідно набагато легше тестувати, ніж дебажити. І коли коли все гарно покрито тестами, у тебе код більш передбачуваний і ти більш гармонічний. Що ж, і як, от, наприклад, як оцінити, постімейтити, скільки тобі буде коштувати, ну, от, якраз пофіксити цей баг якийсь там. Таку формулу запропонував Клай. Він сказав, що, типу, що ціна багфіксу, ну, дорівнює середньому. Середній кількості багів помножити на середній кількості ціни скільки буде коштувати фікс. Але є от такі два питання. Перше питання це як багато ви плануєте мати багів саме на проєкті? Ну, відповідно, це досить таке тяжке питання, і можна подивитися якісь статистики, наприклад. Але там можуть бути великі цифри, не завжди хочеться їх озвучувати. І друге питання це як тяжко буде тобі їх пофіксити. Ну, і оце питання ще складніше, бо ти в принципі не знаєш як, бо ти не знаєш, які в тебе будуть багати, чи вони будуть складні, чи вони будуть такі, щось там забув описати, якісь тайпо. Ну, відповідно, от проестімейтити, в принципі, скільки тобі буде коштувати виправлення багів на проєкті, досить складно. Тому інший approach це естімейтити, скільки тобі буде коштувати от, покрити все повністю тестами і писати більше тестів. Тобто, ти, в принципі, ти оцінюєш, скільки ти затратиш на те, щоб запобігти появі багів, або зробити їх не дуже, щоб вони не дуже впливали на delivery продукту. І це оцінити набагато простіше, тому що, наприклад, перше питання це як багато фічів ти плануєш мати на проєкті, і це, в принципі, досить легко порахувати, бо в тебе є беклог, ти собі зайшов, подивився, тому маєш. І наскільки вони складні будуть ті, тобто то тестування, ти теж бачиш по тому, наскільки складна у тебе буде фіча. І в загальному, відповідно, по оцінити, скільки ти затратиш на хороше тестування, простіше, ніж оцінити, скільки ти затратиш на фікшення багів. Також це тобі дає стабільність і що стабільність на своєму проєкті. Відповідно, от було запропоновано такі два підходи, тобто Architecture Driven Development і Test Driven Development. Ну, в принципі, основна ідея Architecture Driven Development, то що ти спочатку стараєшся зробити чисту архітектуру, а потім вже її імплементуєш, пишеш до неї код і, ну, грубо кажучи, заставляєш її працювати. І відповідно бувають такі випадки, що на блок-схемах в тебе все класно,
коли починаєш імплементувати, починаються проблеми, щось там вилізає, якась API-ка не так працює. Ну, і підхід Test-Driven Development, він протилежний. Ти спочатку стараєшся вирішити проблему, щоб воно працювало, там твоя фіча, а потім вже стараєшся рефакториш для того, аби у тебе теж був класний чистий код. Що далі такі цікаві питання, чому девелопери не хочуть тестувати? Ну, досить такі цікаві, як на мене. Саме перше, це дехто вважає, що тестування це для QA-ю. Тобто, що девелопер девелопить, тестувальник тестує. Там менеджер, ну, щось таке. Тобто, хоча, так як було озвучено на конференції, це вже старий підхід, і вже ніхто так не думає, насправді колись так більше було. Що зараз всіх вимагається знати і тулзи для тестування, і мати досвід. Ну, відповідно, друге, це бо нема часу для тестування. Це я частіше чув. В своєму досвіді таку штуку, тобто, що люди, що деколи от є такі проекти, я чув, що ну, тобто, ти маєш вкластися в estimate, там реліз, ну і можна якимось там тестами пожертвувати тестуванням. Тобто, але в принципі то виходить так, що все, ну, в принципі, будуть більше багів, відповідно, все одно будеться затрачатися час на їх фікшення. Ну, в далекій перспективі завжди воно вилізатиме. І третє, це не знаю, такий пункт, типу, що не всі знають, як тестувати, як тестувати правильно. Я цей пункт бачу так, що дехто просто ну, має мало типу, чим менше ти тестуєш, пишеш тести, тим менше ти знаєш і тулзи, тим менше ти вмієш ними користуватися. Тобі тяжче це робити і тобі не хочеться це робити. Але в принципі вважається, що тестування спрощує життя девелопера. І це таке є питання, чому спочатку тестувати? Саме перше, це таке, що ми не дисципліновані для того, щоб писати тести. Ну, так ти от написав код і думаєш, о, я йду вже тестувати. А потім дивишся, що ти от написав якийсь великий метод, купу лінію коду, ти розумієш, що його буде тяжко тестувати. Ну, і буває так, що ти просто протестуєш якусь банальну, типу, основний функціонал, а там всякі ексепшени або якісь. Ну, тобто ти не покриєш повністю всі тест-кейси. Також пунктик, що коли ти спочатку пишеш код, а потім його тестуєш, ти не завжди думаєш, типу, ти коли пишеш код, ти не думаєш, як ти його будеш тестувати. Відповідно, коли ти вже от приходиш до фази тестування, от знову то якраз ця штука, що ти вже думаєш, блін, як я написав таке. Може, на другий раз краще напишу, але по практиці кажуть, що то в другий раз не приходить. Ну, тобто відкривається рефакторинг сторі потім, точніше не рефакторинг сторі, потім то все так. Та, ти можеш навіть побачити, що в тебе поганий код, думаєш, я колись порефакторю, і до того, в принципі, не завжди вертаєшся. Ну, відповідно, також, коли ти спочатку тестуєш, то це тебе заставляє зразу думати про дизайн. Тобто, ти починаєш писати тест, ти зразу бачиш, що, ну, наприклад, ти пишеш тест для REST API, ти зразу думаєш, який в тебе буде тип запиту, який в тебе буде response код, чи в тебе щось буде повертатися, якийсь response entity, чи не буде нічого повертатися, які в тебе будуть параметри. Ну, відповідно, ти вже починаєш робити дизайн своїх API-ок. Тобто це не просто, що ти пишеш. Ну, що потім, наприклад, на імплементацію вже коду ти вже затратиш менше часу.
Також такий пункт Get Immediate Feedback, що таке, знайшов файну фразеологізм dogfooding. Це означає, що програміст є не тільки тим, хто створює API, а тим, хто його, ним зразу використовує його. Коли він пише тести, то він зразу думає про API з точки зору того, як би він його використовував. Ну, був такий цікавий приклад, тобто ти собі пишеш конструктор і, ну, і ініціалізуєш, наприклад, 4 булін змінні. Ну, і коли ти пишеш код, то це якось більш straightforward, ти бачиш, куди, яку ти, який філд ти ініціалізував. А потім вже, коли йдеш тестувати, дивишся, там через нього створюєш об'єкт і true-false, true-false. І ти розумієш, що щось пішло не так, що це якось не дуже так виглядає. Ну і відповідно, от коли ти маєш, коли ти шатко тестуєш, ти зразу бачиш, коли в тебе якийсь конструктор не такий, або якісь API-ки, ну, незручні або погано продизайнені. І відповідно ти дивишся з точки зору тої людини, яка його викликає, а не яка його девелопить тільки. Тут пару слів пройдуся по основних кроках test-driven development. Тобто спочатку ти для кожного нового функціоналу ти пишеш тести спочатку, потім ти їх раниш, бачиш, вони падають, тобто це тобі показує, що ти маєш зробити. Також, коли ти пишеш ці тести, то ти зразу ти всі acceptance criteria, ти все описуєш, тобто в тебе, наприклад, у мене таке бувало пару раз, що от починаєш писати код, і ти його написав, і зрозумієш в кінці, вже, от, вже на фазі тестування, коли вже фаза девелопменту пройшла, відкривається там, от ти щось, якийсь acceptance criteria пропустив, щось там от не перевірив на від'ємне значення, наприклад. І коли ти пишеш тести, ти зразу бачиш це, що ти більше приділяєш уваги acceptance критеріям. Ну, то потім ти, відповідно, пишеш код третім пунктиком і раниш тести, і вони тобі, ну, типу, вони вже як, коли вони проходять, відповідно, ти тобі от показуєш, ти вже задовільнив всі вимоги, тоді ти вже приступаєш до рефакторингу коду і робиш його чистим. Ну, і так по колу. В принципі. Ну, щось. Йшли ми до Spring Boot, і відповідно, чому в цілому загальному цей топік? Тобто, що Spring Boot, він вже дуже багато що робить за тебе. Тобто, неявно, вже майже зменшується кількість конфігурацій, або всі біни підтягуються, ти, ну, в принципі, от, наприклад, мій тест проджект, що я написав, то от в мене application YAML він пустий. Тобто я ні одного конфіг файлу не, ну, ні одної конфігурації не зробив. Тобто воно все повністю підтягнулося само. У мене єдине, що було, це от main class, анотація Spring Boot Application. І, тобто все робиться за тебе, і якраз ідея в тому, що ти тяжче тестувати таку аплікацію з суто юніт-тестами. Бо юніт-тести, вони не показують якраз цієї інтеграції між всіма частинами системи. І набагато більше приділяється уваги якраз інтеграційним тестам в Spring Boot. І от недавно якраз десь Spring Boot 1.4 Spring Testing додали багато нових можливостей для тестування нових анотацій, що ти можеш тестувати не тільки, ти можеш піднімати для тестування, піднімати всі свої конфігурації, і також можеш тестувати інтегрейшн тестами якісь шари, наприклад, MVC тільки тестувати, і будуть для нього підніматися всі тільки ті біни, які тобі потрібні для MVC частини, так само для GPA частини, так само
Можна, що там для кожних, там насправді досить багато всіх є. Ми пройдемося тільки по основних для Spring MVC. І саме перша анотація, з якої починаєте, це Spring Boot Test. Вона працює як? Вона, на відміну від цих анотацій, які роблять компонент scan вниз по пакеджах, вона робить scan вверх по пакеджах. Тобто, от, наприклад, в мене є такий тест. Такий тест. І відповідно вона починає шукати Spring Application, Spring Boot Configuration параметр, клас, який анотований той конфігурацією, тобто конфігурацію Spring Boot. Відповідно, вона починає шукати її з пакету, в якому вона є, і йде вверх, а не вниз. Тобто вона знаходить нашу основну main конфігурацію і піднімає все, щоб піднялося, якби ми просто запустили наш проект. Відповідно, це дозволяє нам протестувати повністю всі наші елементи, і нам не треба не додавати якихось додаткових конфігурацій, які би працювали суто в нашому тестовому environment. І відповідно, вона може підніматися як з замоканим Serialized Environment, також ти можеш собі передати порт або зробити його рандомним, і тоді підніметься Embedded Application Context і справжнім Serialized Environment. Також можна просто підняти без Web Application Context, суто сам Application Context спринговий. Відповідно, ця анотація якраз дуже зручна, бо ти можеш протестувати всі частини системи, подивитися, що в тебе все працює. Окей, зараз я. Назарій, а чи міг би ти збільшити трохи шрифт коду? Так, я зараз це зроблю. Так, це що за малий? От такий буде добре. Чи ще збільшити? Так, вроде читабельно, отлично. Супер. Що ж, давайте продовжимо. І відповідно, наприклад, от мій перший тест, це був просто інтегрейшн. Давайте пройдемося зразу по тому, що в мене тут є. В мене є класична WebMC аплікація, є domain, там entity писано, є для неї описаний репозиторій, для неї описаний сервіс і контролер, один REST, а другий класичний з використанням template engine. Відповідно, самий перший тест, він просто піднімає всю систему і показує, грубо кажучи, що вона наконфігурена правильно і що ми надсилаємо запит, нам приходить той респонс, що нам треба. І що всі системи, оці ці, що я тільки що назвав частини нашої аплікації, що вони всі працюють правильно. Тобто у мене зараз досить проста аплікація і насправді це більше грає ролі на великих аплікаціях, коли маєш велику кількість конфігурацій, бінів і тоді деколи буває, що
Ще треба просто потестувати, чи все працює, грубо кажучи. А можна невеличке питання тут? Так. Можеш у двох словах розказати, яке MockMVC, що це за клас, як він працює? MockMVC це Spring Boot Testing. Він додав MockMVC для спрощеного тестування якраз, грубо кажучи, MVC запитів. Тобто для спрощеного це надбудова над Spring MVC фреймворком, яка замокує всі основні процеси, і вона, в принципі, оптимізована для того, щоб ти міг. От бачите, як я тут описав, просто спрощено ти тестуєш MockMVC, і там зразу є різна кількість API-ок для того, щоб ти міг потестувати різні аспекти MockMVC, там response code, content type, і ти можеш зразу ти зробиш запит. Маєш відповідь. Ну, тобі не треба піднімати контейнер сервлетів. Бачите, я зробив суто релетів шлях. Його можна використовувати і для тестування ресту також, чи це. Звичайно, так. Ну, тут я, наприклад, цей код, що я написав, це він буде і для REST, і для простого контролера практично одинаково працювати. Дякую. Це от якраз позитив, в тому, що вони зробили ці оптимізації. Наприклад, зараз я покажу наступну анотацію, з нею трошки якраз більше пов'язано мокання. Отут, якщо я додав random port, відповідно піднімається справжній embedded контейнер сервлетівський, а якщо його забрати, ну відповідно вже буде замоканий. І це вже чуть-чуть прискорить роботу тестів. Так, наступне. Це що я казав, що там міг бути мок, бо мок за замовчанням, тому я коли видалив то атрибут, то тому він якраз працював як мок сервлетів. Так, наступне це є вже, це що я розказував, що пошарова конфігурація для тестування. І перша анотація це WebMVC тест. За допомогою неї ми можемо підняти суто ті біни і ту конфігурацію, яка потрібна нам для тестування MVC-шної частини Spring. Тобто, зараз покажу, які саме піднімаються. От якщо перейти на неї, то на типу агрегатор інших анотацій, і воно має так званий exclude filter, кому якраз і описано, які будуть біни, які біни піднімуться, якщо вони існують шляху. Тобто це HTTP Message Converter, там Handle Method Argument Resolver, там фільтри, WebMVC конфігуратор і JSON компонент. І головне, що ти показуєш, який ти хочеш підняти контролер. Тобто, коли використовувати цю анотацію, то підніметься тільки WebMVC для одного контролера. Відповідно, ти можеш також заавтовайрити MockMVC і працювати практично так само, як працювали в тому такому загальному тесті. Бачите, тут такий самий тест. І ще що дає додатково WebMVC, воно додає, що ми можемо також замокати додаткові бібліотеки для тестування. Це такий як Web Client, це так званий HTML Unit об'єкт, який дозволяє тестувати твій респонс. Наприклад, тут я його ініціалізую, показую, які він може використовувати хости, і потім я можу отримати цілу прорендерену пейджу для нього. Ну, це зручно для нединамічних пейджів більш, коли ти хочеш її протестувати, і тобі треба швидко її протестувати, і ти
просто, наприклад, подивись, що воно прорендерилось правильно і вернувся твій контент. Тут теж досить багато різних методів, як працювати з цією пейджою потім. Ну, і відповідно перевірки. Там є так замок на перевірку, просто для прикладу зробив. Також можна, крім веб-клієнту, він підтримує Selenium WebDriver. Можна таким самим способом тестувати Selenium. Відповідно, він фокусується тільки по Spring MVC компонентах. Наступна анотація це Data GPA Test. Вона як створена для схожого кейсу, але вона вже тестує GPA частину тільки аплікації. Відповідно, вона піднімає тільки ті біни, які потрібно тобі для щоб працювати з нашими репозиторієм. Звичайно, що той мій приклад, що я зробив, це не має сенсу тестувати. Але, наприклад, деколи бувають такі ж фішки, що використовується нотація query і пишуться якісь складніші запити на HQL або GPQL. Відповідно, це вже має більший сенс для тестування. І це якраз для цього ця анотація зроблена, ну бо відповідно ми маємо тільки інтерфейс і без реалізації це до того було досить складно це протестувати. Також, якщо ви помітили, то я зробив інтеграцію вже з п'ятим G-Unit. Відповідно, він замість того, щоб використовувати RunVis, він використовує ExtendVis анотацію, і ми можемо вже пару ExtendVis писати для класу. Тобто, наприклад, в моєму випадку це для Spring вже є extension для 5-го G-Unit'у. І, відповідно, я також заюзав таку бібліотеку, ну, для DB-Unit'у бібліотеку Database Rider, яка дозволяє досить зручно за допомогою анотацій тестувати наші репозиторії. У мене чомусь воно все не підгрузилося. Відповідно, що мені подобається якраз от у цій бібліотеці Database Rider, вона досить зручна в використанні. Є дуже велика кількість анотацій, датасет, ти можеш додати додаткові параметри, наприклад, clean after, clean before, там execute ID, там багато насправді різних можливостей для тестування. Можна підключати файлики з XML або YAML. Мені більше подобається YAML. Тако собі описав пару тестів. Можна відповідно це досить зручно також. І як ми. Тобто також зразу ця анотація Data GPA Test, вона дозволяє тобі автовайрити такі додаткові об'єкти для тестування Spring Testing, як Test Entity Manager, який також має свої додаткові методи, відповідно API-ки для тестування. Ти автовайриш Song репозиторій, відповідно можеш його там популейтити і щось з ним робити. Ця анотація піднімає свій власну embedded in memory базу даних. І відповідно теж буде працювати і швидше. Далі наступна в мене ще є. Це є JSON тест. Це відповідно теж ти можеш тестувати суто той шар, там де в тебе є серіалізація, десеріалізація об'єктів з entity JSON. Я для прикладу написав такий маленький тестик. Відповідно, там також є додаткові тестер об'єкти для того вже прописані. Є для Jackson
Jackson Tester є такий G-Tester і аналогічно працює. І відповідно, от приклад, це що я зреалізую автор name, в мене буде замість малої букви велика на початку. Відповідно, я її зреалізую. І там зразу є методи assert z, і можна використовувати JSON pass для перевірки. Відповідно, Spring Boot Testing має багато вже в собі різних бібліотек для тестування Mockito. І от ті, що я казав, ці для Jackson, для MockMVC. Так, і що ще я хотів показати? Так, я ж хотів показати юніт-тест. Юніт-тест, от найбільша проблема була з G-Unit 5, що я знайшов, то що Mockito його ще не підтримує. Тому треба шукати якісь. Там вони самі пропонують G-Unit 5, готують екзампловий екстеншн, нього, який треба самому використовувати. Ну, тобто ще немає якогось офіційного. Але в принципі він працює так, як Mockito, і все добре. І от в чому якраз основна ідея для Test-Driven Development, от якраз в Spring Boot, що він, от за допомогою цих, що я озвучував, ці всі анотації, він досить спрощує тобі написання цих Test-Driven тестів. І відповідно, дає тобі більше можливості це робити. Давайте зараз, у мене вже вроді все з тестами. Та, то якийсь демо. Я на прикладі покажу, як це виглядає з точки зору написання. Ми це створюємо якийсь клас, наприклад. Займемось трошки копі-пейстом, аби було швидше. Так, можна зробити замість того авто. Анотації, відповідно. Відповідно, нам не треба буде вже її вручну ініціалізувати. Можна зробити автовайр. Буде інжектитись. Що ж, давайте спробуємо. От, наприклад. Наприклад, get, почнемо save author. Починаємо з MockMVC, perform. І саме перше, що ми бачимо, що ми вже починаємо думати, який у нас буде request тип, чи у нас буде він пост, чи у нас буде put, ми вже починаємо робити дизайн в цьому кроці. Давайте виберемо пост. Також ми зразу думаємо, яка в нас буде URL-ка. Наприклад, залишимо просто author. Наступний крок зразу ми створюємо параметри. Тож, тобто це все зараз не так як тестування, як дизайн самої аплікації. Наприклад, LastName. Ми зразу думаємо, чи у нас це буде як параметри наші field date надсилатися.
чи ми будемо використовувати, наприклад, Payload, JSON-івський. Тобто це все вже відбувається під час тестування. Вот шести глаз. Надати content type. О, найбуде. Ми маємо зразу пишемо наш та типу, що ми будемо очікувати, наприклад, ну, далі ми маємо дизайн, ми думаємо, який у нас буде response код. Чи у нас буде, наприклад, 201 created, і ми будемо повертати якийсь response entity. Чи ми, наприклад, виберемо no content, і відповідно ми будемо тільки повертати response код і все. Тобто це все залежить отут. Created. Так, чомусь не. Ми можемо перевірити контент. Ми маємо ми можемо побачити, наприклад, що ми маємо ну, скопіюємо, аби не тратити час. Наприклад, що от нам якраз ті самі, наприклад, на імена. Ну, тобто це все тестовий, насправді ми можемо заюзати JSON Pass і зробити цей тест більш зрозумілішим, але основна ідея яка, що як бачите, що ми не використали ні одного моку, ми нічого не замокали, у нас повністю вся система від самого початку до кінця ми ще нічого не написали, але ми вже тестуємо функціонал загальний всієї системи. Відповідно, тест драйвен девелопменті, цей тест він завжди виконається самим останнім, коли ми вже опишемо всі наші етапи, опишемо всі наші шари аплікації. Тобто, якщо ми почнемо далі, ми почнемо писати для цього сервіс інтегрейшн тест, то він вже буде на потопі цього. Ми вже будемо мокати сервіс, причому зразу його створюючи. І вже він ж більш конкретніший, тобто ми вже не будемо, нам вже не треба буде імплементовано song, наприклад, song service для того, щоб протестувати. Так. В принципі, в мене вже в більшості все. Ласка, задавайте питання. Можеш, будь ласка, пояснити от в останньому тесті, цей Auto Integration Test, що власне тестується? Тому що використаний мок, і це все, що видно в тесті. Що він реально тестує? Integration з чим? Він тестує integration, от, наприклад, наш той самий. Тобто, якби ми це зробили як юніт-тест, ми би мали просто, от, в мене є тут юніт-тест, ми маємо просто song-service замоканий, і ми банально
перевіряємо саму логіку контролера. Ну, контролери, логіки як такої майже немає. Ми просто в модельку ставимо два параметри і ми їх потім відображаємо. А от, наприклад, оця ж рендерінг, от то, що ми використовуємо Template Engine, в моєму випадку це Mustache. Тобто це якраз цей контролер Integration Testing, якраз, от як бачимо на цьому, він якраз буде вже використовувати цю інтеграцію з мусташем. Бачите, в мене пройшов тут рендерінг. Ну і ми перевіряємо, чи в нас є список об'єктів, і чи там є от, наприклад, такі значення. Тобто ми перевірили не тільки сам контролер, ми перевірили вже рендерінг моделі. Тобто це вже інтеграція з нашими додатковими бінами, які займаються над рендерінгом і там, ну, якщо це би був REST, там JSON парсери. Тобто виходить метод в тесті getAllSongs, наприклад, він описує, як відповість цей endpoint плейліст, ну, тобто запит на getPlaylist HTML, ось цьому тесту, який написаний під ним. Технічно ці тести вони одинакові. Ну, наприклад, я вважаю теж, що цей тест був більше для прикладу, що так, тут тести одинакові, Song Controller Integration і Song Integration Test, вони одинакові, ідентичні. Але тут ми тестуємо повністю всю систему від початку до кінця, а от вже в Integration тесті ми вже замокали сервіс. Тобто ми тестуємо. Тут тестуємо тільки самий контролер і як він рендерить нашу сторінку. Тобто цей тест, він хоч написаний однаково, але він тестує набагато менший скоп, ніж тестував тест загальний Song Integration. Тобто ми тут зменшили скоп тестування. Ну, цей тест, нижній, він більш валідніший, бо він от якраз показує цю додаткове, що ми не можемо протестувати в юніт-тесті. Що, в принципі, ми могли б такий самий тест написати і в загальному, в інтегрейшн-тесті. Тут таке питання, просто загальний тест, він тяжкіший буде, бо він піднімає все. І, відповідно, все тестувати в загальному тесті теж не получиться, бо буде, ну, тяжче, довше будуть виконувати. Тому от, наприклад, з Mock MVC, то він же буде швидше виконувати цей тест. Я перепрошую, що дивись, грубо кажучи, ми просто перевірили, чи нам на в'юшку по великому рахунку прийшло те, що ми очікували. Так. Із таким самим кодом, яким ми очікували. Так. Чого ми не можемо перевірити, ну, типу, який сенс нам це перевіряти, тоді виглядає так. Якщо ми можемо просто перевірити якийсь там сервіс, нехай наш, чи він нам повертає потрібні дані просто. Типу, ми перевіряємо саму зв'язку між контролером і в'юшкою, чи як? Так, ми перевіряємо, що Spring Boot, він нам не тільки, тобто, не тільки запопулейтив модельку в контролері, а він нам прорендерив її, і відповідно нам повернувся вже, типу, не темплейт, а повернувся вже результат. І відповідно, що він знайшов темплейт, що він його пропарсив, це теж в скопі перевірки цього тесту, відповідно. Ну, тобто це Окей, інтеграційні дякую. тести. Вони так більш, ну, типу, оця штучка якраз більш поєднує чого я вів якраз в Spring Boot, що ці тести вони тестують не так сильно самий код, як то, що ми використовуємо під капотом самого Spring Boot з нашим кодом. Тобто, чи воно точно прорендериться, чи воно точно знайде наші темплейти. От якось так. Ну, повертаючись до запитання, що з чим інтегрується? Тобто, Можна. що ми перевіряємо інтегрейшн тестом? Яку інтеграцію, чого з чим в даному випадку? Ну, в даному випадку, грубо кажучи, конфігурації з нашим кодом, з тим, що ми правильно запопулейтали, що ми правильно модельку описали,
Тобто, що, наприклад, на сітемплейті нашому, чи ми правильно, ну, тобто, чи наші атрибути тут співпадають з нашими атрибутами, якими, наприклад, з populated моделькою, яким. От таке. Зрозуміло, дякую. Так, ще якісь питання? Я ще, вибачте, не задам. Можна на одне? Твоя порада, от є декілька типів тестів, да, в тебе. Так. І в контексті TDD, з якого типу починати писати тести? Я би починав, і в принципі так радили на цій на доповіді на конференції, то починати зверху, тобто починати з системного тесту, трошки піднімати скоп, типу, протестовувати, писати тести аж до юніт тестів, робити моки на всі методи, а потім вже їх імплементувати. Насправді я на своєму проєкті не працюю по тест-драйвен девелопменту, тому я не можу з точки зору експірієнсу сказати, наскільки це буде працювати. А то, що я от тут пробував, тестував, працював, то мені, в принципі, так цікаво, і мені здається, що воно буде працювати. Ну, бо тим, оцей, так як я й казав, системний тест, типу, пишеш загальний, пишеш на самому початку, але він виконається на самому кінці. Тобто, коли ти вже повністю всі частини системи імплементнеш. Маєш на увазі, що він успішно пройде тільки в Так. кінці? Так, тільки в самому кінці, коли вже все буде. А інші тести, вони можуть швидше пройти. От навіть той самий integration, він вже замоканий сервіс. О, цей, тут же замоканий сервіс. Відповідно, нам не треба ні GPR-репозиторії, ні бази даних, ні нічого. Ми суто тестуємо вже маленьку частинку, і він набагато швидше пройде. Хоча, в принципі, нам все одно доведеться спуститися до самого низу, бо ми, якщо будемо використовувати навіть Entity, то ми все одно їх будемо хоча б мокати. Ну, в принципі, я вийде так, скоріш все, що будеш одночасно писати всі види тестів по черзі, але в принципі так. Поступово всі напишеш, потім вже для всіх реалізацій. Ну, як для от, якогось певного типу функціоналу. Ще одне питання. Чи є десь лінка на оригінал доповіді? Є, вона ще прихована, тобто тільки для членів конференції, але я її розшарю. Тільки, не знаю тільки, де вам зручніше.